мій король. Прямо посеред дороги лежить величезний камінь. І він перекриває всім дорогу. На сцені юні актори з села Масівці Хмельницького району, які займаються у шкільному театральному гуртку. Їхня постановка – казка «Камінь на дорозі». Ролі діти розподіляли шляхом голосування. Костюми також готували самі, розповідає керівник гуртка Юлія Чабан. Коли ми вже зібралися, наш колектив, то ми просто, хто бажає бути королевою, хто бажає, читали всі цю роль і весь гурток затверджував. Тебе виходить найкраще. Значить, ти будеш роль королеви грати. Хоча в нас одною лялькою, по суті, керувало три людини. Одна ротом, одна руками і одна говорила. Так що всім вистачило на роль королеви три людини було. І вони вже один одного вчать, і дійсно видно, що вони вже знають, як грати і як за ширмою себе вести. Театральний гурток у Масівецькій школі діє 5-й рік. Вихованці про нього розповідають із захопленням. Представить, що ти і твій персонаж – це одне ціле. Мені дуже подобається в ньому займатися. Мені це дуже по душі. Я дуже люблю зливатися зі своїм персонажем. Мені це подобається. І так, я б дуже хотіла бути в ляльковому театрі колись в майбутньому. Мистецтво ляльки для мене – це щось дуже особливе, воно займає місце в моєму серці. Раз на два роки у Хмельницькому влаштовують обласний фестиваль лялькових театрів. Цьогоріч показати свою майстерність приїхали близько 300 акторів у складі 29 колективів. Усі вони – учні шкіл та позашкільних закладів області. На фестивалі юні лялькарі, окрім того, що розважають публіку, вчаться самі, каже завідувач навчально-методичним відділом обласного центру науково-технічної творчості учнівської молоді Ірина Стельмах. Ляльковий театр – це надзвичайно такий потужний, несе надзвичайно потужний виховний потенціал, тому що з лялькою діти навчаються бути добрими, щирими, відвертими, навчаються дружити. Я вважаю, що це дуже позитивно. На фестивалі діти популяризують мистецтво театру ляльок, каже завідувачка трупи Хмельницького академічно-обласного театру ляльок Наталя Брижань. Школярі – актори непрофесійні, тому оцінювати їхні вміння журі буде по-особливому. Їх потрібно оцінювати як школу, чому вони навчились, як вони володіють словом. Вміння виразити свою думку, свої емоції – через предмет, через ляльку. На переможців обласного фестивалю чекає участь у всеукраїнських змаганнях лялькових театрів. Тетяна Ворожцова, Володимир Саприкін, новини Поділля Центр.